Отже, вітаємо нас на наступній лабораторній з ергономіки. Вона присвячена розташуванню у вашому оточенні, на робочому місці елементів, які ви змоделювали у попередній лабораторній роботі. Якщо ви не знайомі з методами моделювання у тривимірних пакетах, ви маєте завантажити доданий до навчального курсу на сайті дистанційної освіти нашого університету документ. Отже, відкрити 3D Max, відкрити доданий документ, який виглядає наступним чином. Ми маємо можливість побачити, що є в цьому документі присутні елементи, та це елементи, з якими ми маємо працювати. Отже, оберіть вікно перспективи в верхньому левому куті. Натисніть праву крайню кнопку для того, щоб розвернути вікно перспективи на весь екран. При повторному натисканні воно це вікно зверне. Наше завдання на цю лабораторну розташувати у цьому уголку необхідні елементи інтер'єру. Отже, ми користуємось середньою кнопкою миші зажатою для того, щоб зміщувати пространство вліво та справа, зверху до низу. Ми користуємось зажатою клавішу Alt та зажатою середньою кнопку для того, щоб обертатись навколо наших елементів. Та ми використовуємо прокрутку для того, щоб приближатись та віддалятись від наших об'єктів. Отже, нам буде потрібно наступні елементи, які ми маємо використовувати, та інструмент переміщення та інструмент оберту. Ці два інструменти. Також нам має знадобитись інструмент обрати та покласти. Навіщо він потрібен? Ви маєте можливість скористатись цим інструментом, натиснувши цю кнопочку Select and Place, обрати цей елемент та відповідним чином його розташувати на поверхні, якщо це потрібно. Якщо ніякої поверхні немає, необхідно користуватись інструментом переміщення. Інструмент переміщення нам дає змогу переміщувати об'єкти за віссю однієї чи іншої. Для того ця вісь повинна бути підсвічена. Також при натисканні на куту між цими вісями можливо переміщувати елементи за відповідними площинами. Також, якщо потрібно, ви маєте обрати інструмент оберту та обертати за відповідними вісями. Ось таким чином всі ці елементи. Це вісь X, Y та вісь Z. Пробачте, я якось дивно не завжди обираю потрібну вісь. Отже, нам потрібно, по-перше, налаштувати ось ці шкафи. Обираємо цей шкаф, обираємо інструмент переміщення та надаємо йому відповідної позиції. Наприклад, ось тут. Цей елемент можливо змістити. Обираємо цей елемент та встановлюємо його відповідним чином. Ось, наприклад, сюди. Додаємо стілець. Та додаємо відповідно стіл.
за потреби обираєте елемент оберту та обертаєте за відповідною віссю. Ви маєте можливість задавати точне значення. Знизу на строки стану, на рядку стану ви маєте змогу додавати численне значення, якщо це інструмент оберту в градусах, наприклад, мінус 90 градусів. Якщо це інструмент переміщення, то це координати розташування об'єктів. Обираємо інструмент переміщення, встановлюємо. За потреби у потрібному місці та за потреби на 90 градусів обертаємо ці елементи. Розташуйте елементи так, як ви бажаєте. За потреби ви маєте змогу здублювати ці елементи за допомогою клавіші Shift та обирання необхідної вісі дублювання, витягуєте та робите копію елементів та розташовуєте відповідним чином ці об'єкти. У відповідних місцях. Ну, наприклад, мене влаштовує ось таке розташування цих елементів. Я здублюю, виділивши зажатим контролем ці два елемента та з шифтом протягнувши ось таким відповідним чином. Оберну на 90 градусів. Пробачте. Ці виділені об'єкти та встановлю, наприклад, ось таким чином. Далі оберемо кут, з якого ми маємо змогу бачити ці елементи. Нам потрібно буде налаштувати матеріали для цих усіх об'єктів. Для налаштування матеріалів нам знадобляться текстури. Наприклад, відкриємо Google Chrome. У Google Chrome додамо текстури, пошуки текстур, текстура дерева. Обираєте пункт зображення, обираєте інструменти та великий розмір текстур дерева. Отже, я скористаюсь текстурою красного дерева для відповідних елементів, наприклад, ось ця текстура. Правою кнопкою «Зберегти зображення як». Оберемо текстура красного дерева. Далі. Оберу текстуру іншого кольору. Зберегти зображення як текстура світлого дерева. Далі. Наприклад, нам потрібне буде текстура занавесок. Ага.
чи обоїв, наприклад. Беремо ось таку текстуру для обоїв, зберегти зображення, та іншу текстуру, наприклад, ось таку текстуру але потрібно обрати більш велику. Давайте безшовну текстуру. Пошукаємо. Наприклад, ось така ж текстура безшовна. Зберегти зображення, як пусть буде тюль. Отже, далі ми відкриємо елементи, які ми додали у оглядачі. Тобто ми маємо бачити їх. Текстура красного дерева, наприклад. Ви маєте змогу обрати текстуру красного дерева і надати цю текстуру методом drag and drop до відповідних елементів. Наприклад, ось таким чином. Для стільця та тумби беремо текстури світлого дерева та перенесемо на ті елементи, які мають змогу бути світлими. Наприклад, ось цей елемент теж, ось цей та ж книжковий шкаф. Далі для занавіс ми маємо змогу використовувати інші типи текстур тюлі, наприклад. Та для підлоги оберемо текстуру для підлоги, наприклад, ось такий паркет. Пробачте, ось такий елемент оберемо. Зберегти зображення в якості стіни, а на пол нехай буде ось такий елемент підлога. Підлога. Отже, після розташування елементів надамо підлогу до підлоги та стіни до стін. Ось таким чином. Якщо ви бачите, що текстура занадто велика на деяких об'єктах, ви маєте змогу її змінити. Наприклад, обираєте відповідний елемент. Тут у UVW знайдіть параметри тайли. Тайли UVW тайл – це повторюємость текстури. Тобто, якщо я хочу зменшити цю текстуру за тайлом U і V, тобто X та Y, я змасштабую, наприклад, у 5 раз по X, у 5 раз по Y, зменшу текстури цих елементів. Оберемо таким же чином стіну. Якщо відсутньо на стіні цей елемент, ви його можете знайти ось із переліку UVW Map, додати його в режимі Box. Поставте та теж, наприклад, у 5 разів зменшимо ці елементи для того, щоб
відповідним чином виглядало те, що потрібно. Таким же чином ви маєте змогу зменшити чи збільшити текстуру дерева, наприклад, втричі. На цьому ближньому стільці. А якщо ви не бачите на шторах цих елементів, ви маєте змогу виділити штори з переліку UVWMap, обрати у режимі боксу, наприклад, того ж самого, та теж маєте змогу масштабувати на цих шторах ці елементи. Ось ми додали відповідним чином, обрали кут зору. Далі нам потрібно отримати фотореалістичне зображення. По-перше, ми відкриємо налаштування F10 функціональна клавіша. Змінимо у рендері функцію на Art Render. Та подивимось, як виглядає з помощью цього візуалізатора. Ось тут задається у вкладинці Common розміри вашого фотореалістичного зображення. Натискаєте кнопку Render та потрібно зачекати, поки буде налаштовано відповідним чином зображення у вікні візуалізації. Ми бачимо, що наші стільці десь у повітрі розташовані. Тобто я маю їх встановити на підлогу, щоб вони не розташовувались у повітрі. Прогонимо ще раз вікошечко візуалізації. Це перший елемент, який потрібно буде додати до звіту. Розташування меблі відповідним чином. Та для того, щоб зберегти вікно візуалізації, дочекайтесь, поки пройде чернова обробка зображення. Після цього натисніть кнопку збереження зображення, а беріть формат JPEG, дайте назву лабораторна робоче місце 0.1 та натисніть ОК. Далі нам потрібно буде подивитись, яким чином ми маємо змогу розташовувати істочники освітлення. Істочники освітлення ми маємо змогу скористуватись істочниками освітлення фотометричними. Наприклад, перейдіть до вкладинці «Перше створення», оберіть лампочки, істочники освітлення, оберіть бібліотеку фотометричних та якийсь «Target Light». Натисніть «Yes», якщо у вас запитають про створення оточення, і встановіть якийсь істочник, джерело освітлення. Джерело освітлення виглядає наступним чином. У нього є ось цей прицел, який потрібно розташовувати у тому чи іншому місці.
та верхня частина. Їх окремо можливо переміщувати. Якщо у нас є істочник, а джерело освітлення, що це за джерело, перейдіть на другу вкладинку налаштувань джерела освітлення, та ви побачите, що із бібліотеки можливо брати декілька джерел освітлення, тобто ось перелік цих джерел: лампочка 40 вольт, 60, 75 та 100. Ну, наприклад, 100 лампочку налаштуємо, відкрити візуалізатор та подивитись, як з цим джерелом освітлення буде виглядати це зображення. Приблизно ось таким чином. Тобто, якщо необхідно встановити фізичні істочники освітлення, якщо ви плануєте робоче місце освітлювати лампами відповідного 100 ватної, ви маєте змогу їх здублювати з зажатим шифтом, наприклад, необхідну кількість разів. Та розташувати відповідним чином у вашому оточенні. Де перерахунок сцени? Бо я використовую high-quality варіант. Ось, наприклад, у нас тут 4 джерела освітлення таким чином розташовані. І ми маємо змогу подивитись на вікні візуалізації, як вони виглядають. Ось при 4 джерелах освітлення ось таким чином буде виглядати наше оточення. Після проходу чернового рендера, будь ласка, збережіть цей елемент як лабораторне робоче місце 02 освітлення. В форматі JPEG. Якщо ви бажаєте поглибитись у цей мір, будь ласка, у нас на каналі кафедри на Ютубі є відповідний плейліст який має назву. Натискаємо на всі плейлісти. Знаходимо лекції з 3D Max. Там є частина, що надає можливості та відомості по джерела освітлення. Це обраний з курсу рендеринга оточення. Отже, є лабораторна робота 5, де у дрібницях вказано, які джерела освітлення бувають. Які джерела освітлення бувають, та як їх налаштовувати та встановлювати у вашій сцені. Дякую за увагу. Нехай вам щастить.